Привіт, народ! Сьогодні ми з вами поговоримо про Степана Бандеру. Продовжимо ми з вами розмову. І сьогодні я з вами хочу поговорити про те, а чого ж це Степану Бандері не сиділося в Римі, ви мені скажіть. В нього ж все було добре. Я не скажу, що Рим під час Другої світової війни – це прямо курорт. Але порівняно з Радянським Союзом та фашистською Німеччиною, відчасти курорт, таки треба сказати. Це я так моргаю, що Беніто Муссоліні все ж таки десь він проморгав і не все закрив під нуль. І саме у Італії, в Римі відбулися рухи. Певні націоналістичні. Там почався збиратися провід ОУН потихеньку. Тому що ОУН втратив Євгена Коновальця в той період, затвердили ОУН Андрія Мельника, але треба було десь зустрітися і поговорити. А в Римі якраз був Степан Бандера. Певна річ, він там був не один. Я просто побіжно розповідаю, відразу кажу, тому поправляйте, коли що, коли знаєте якісь цікаві факти. Але справа була в тому, що у нас назріває така певна ідея. От загалом то ситуація схожа з нашою, оскільки що одна військова ситуація, що друга. Що хотіли унівці? Вони хотіли єдності. І вони, що це вирішили, давайте ми зберемося в Римі. Для чого? Для єдності. Правильно, тому що в єдності сила. Але якось не так вийшло. З одного боку, пан Бандера, будучи людиною, яка, так би мовити, уже довела свою ефективність, він говорить, що ну так, Андрій Мельник – хороша людина. І так далі, і тому подібне. Але оскільки він усе ж таки політик, то як це він себе образить? Ви що? Ви за кого його маєте? Певна річ, він говорить, що ну так, он там правий однозначно. Боже, я таке забула. Я забула вам показати Андрія Мельника. Тож, він каже, що загалом то все гаразд, так далі і тому подібне, але от Андрій Мельник буде боротись, а я що буду робити, спрашується. Він хоче безпосередньо політичного такого статусу. Ну, якщо коротко, що він там хоче. Він хоче безпосередньо представляти Україну. Але де він буде його представляти, оце питання. Тому що ситуація така, що загалом-то рипнуться, не дай Бог. Чи розуміють це українські націоналісти? Ну, я не знаю, чесно, на той час. Вони просто роблять дуже сильно ризиковані дії. І загалом-то Степан Бандера активно говорить про те, що нам потрібна самостійність. Ну, знаєте, потрібна самостійність. Але я як історик зараз буду сильно сперечатися, тому що політична ситуація була досить таки скрутною. Я би поставила на Андрія Мельника, чесно. Тому що те, що було далі, це просто історія трішки жесть. От не сидиться ж в Римі Степану Бандері, не діждете. Він вирушає до Львова. Там же ж все добре. І тут я вичитала, коли готувалася до матеріалів, що, так би мовити, ОУН вирішила кинути Гітлеру безпосередньо самостійність України. У мене тільки одне питання. І що? Ну, кинули ви Гітлеру в обличчя самостійність України. Ви думали, він буде на це дивитись? Отакі були стратегічні плани.
Я цього не розумію. Я ж кажу, я поставила б на Андрія Мельника і все, і всіляко б йому допомагала. А тут якось, по-перше, ОУН розділилася через Степана Бандеру. У нас було, так би мовити, більш войовниче крило УНМ. І безпосередньо, о ні. І безпосередньо утворилася УНБ, так би мовити, як більш цілеспрямована така, не хочу приписувати радикальні, так би мовити, ідеї Степану Бандері, тому що я вважаю, що все ж таки наші сучасні радикали, м'яко кажучи, переграють, ще й не в ту степь, але тим не менше. У Львові був проголошений акт. Я вам зараз його трішки навіть зачитаю. Акт відновлення української держави після 23 років неволі. О, люди! І далі там довгий текст, я трішки безпосередньо його скорочу. Перше, що безпосередньо фактично Степан Бандера визнає, так би мовити, вождівство Євгена Коновальця, але ми наполягаємо на те, що Україна суверенна держава. Далі українська суверенна держава, утворена на західноукраїнських землях, все ж таки намагається достукатися до Києва, вони активно роблять посилання на Київ. Що робить Київ в науці, невідомо, відбувається від Гітлера в Києві, в той час було досить таки жарко. Напевно, так відбувається, що вже й захоплений. Там сильна жара, Києву відверто не до вас, чесно, я вам скажу. Далі ще цікавіше, що українська держава визнає те, що вона буде співпрацювати з націонал-соціалістичною партією Німеччини. Це був факап ще під проводом Адольфа Гітлера, прям великий факап, як на мене. Тобто політики так не роблять. Це видає незрілого політика, зараз скажу страшну річ. Тобто не можна співпрацювати з, так би мовити, меншим злом противагу більшому злу. Особливо в парі Адольф Гітлер, Йосип Сталін. Ну, даруйте, ви вибираєте між двома церберами в Аїді. Ну, це просто я не знаю. Який цербер нам вже ж подобається, лівий чи правий? Це просто жесть. Але, тим не менше, вони все ж таки приплітають те, що вони будуть співпрацювати, і те, що вони покладають надію, знову ж таки, на те, що безпосередньо Німеччина їх якось закриє від московської окупації. Що варто сказати? Що певна річ, росіяни постаралися, щоб цей текст був так сформульовано. Тому що те, що творили росіяни з 39 по 41 рік у Львові, там страшно описати. І львів'яни були, вони були просто в шоці. Вони думали, що нічого страшнішого за поляків не буде. І тут прийшли росіяни. І показали, що взагалі-то поляки, то явно голі небесні. А от ми, то чорти. Але іду далі, відволікаюсь. У нас створюється Українська національна революційна армія, яка буде боротися за українську державу. Та новий лад в цілому світі, вони мені подобаються, чесне слово. Ну і далі, хай живе суверенна соборна Україна, купа гасел, як на мене. Ну це просто я не знаю.
Ну, це дуже патріотично, це безперечно, це дуже патріотично, тільки я, як історик, читала це з квадратними очима. По-перше, вони сильно розізлили гітлерівську Німеччину. Прямо страшно розізлили оцим актом. Це те, що я казала, вони просто кинули в обличчя гітлерівської Німеччини оцей акт. А далі будуть які кроки? А далі все, що лишалося Андрію Мельнику, це піти у Волинські ліси. Бо тільки там було саме безпечно. Там їх не знайдуть. Там їх будуть довго шукати, не скоро знайдуть. А в усіх інших сферах у Львові тікати було нікуди. І це гітлерівська Німеччина довела Степану Бандері буквально за 5 днів. Вони його спіймали безпосередньо вже 5 липня 41-го року у Львові. Посадили спочатку під домашній арешт, потім відправили за це. У Берлін. Там вони його, певно, допитували, треба розуміти, довго. Цілий рік. І тільки в 42-му році вони вирішили, що вже допитали все, що могли. І перевели його безпосередньо в Целебау, даруйте. Це такий безпосередньо невеличкий, він ще вважався навіть престижний барак, щоб ви розуміли. В таборі Заксель... Згаузен, даруйте, велика німецька мова. Напишіть мені, як то правильно. Бо я щось язик зламала. І там Степан Бандера пробуде до 44-го року, поки його не звільнять. Але справа в тому, що от не повірите, там були досить скрутні умови. Але в загальних бараках було ще гірше. Степану Бандері, можна сказати, пощастило, що його відправили саме туди, тому що там були політв'язні. І там, судячи з усього, рішенням Адольфа Гітлера було сказано, що нехай він там сидить, поки я не придумаю, що я буду з ним робити. І, на щастя, Степана Бандери Гітлер так і не придумав. Що з ним оце робить? Бо було б гірше, якби придумав. Отакі акти, вони мають наслідки. Взагалі, в чому суть політики як такої? Ви постійно берете і ви граєте в шахи. Хтось каже, що політика – це шаховий покер. Ну, відчасти так і є, тому що в політиці приймаються ставки, плюс політика – це стратегічна гра. Ви не можете собі дозволити тактику. І тим більше хайп. І тим більше піар. А піарист і піар взагалі вам засунуть без анестезії. Я вам гарантую просто-напросто. За першої ліпшої нагоди. Тому не лізьте в політику, майте клепку, ну хоч би якусь. Якщо ви не тягнете, то просто сидіть собі тихенько, ніхто вам слова не скаже. Тобто, ну це просто, це гра для сильних. Тут не може на таку робити, що просто, от я вирішив, що я політик, і я піду. Ти куди підеш? Тебе ж звідти винесуть вперед ногами, буквально через 20 хвилин, коли ти туди зайдеш. Тобто, ну це просто неймовірно. І тут же ж у нас зараз поле битви все ще триває. У нас триває Друга світова війна. Не дивлячись на те, що Степана Бандеру звільнили, але їх звільнили не просто так. Гітлер, напевне, подумав і вирішив, що він нам все ж таки знадобиться.
Оскільки Степан Бандера єдиний політик, який представляє ОУН, то він вирішує безпосередньо пришпандьорити Степану Бандеру до Власова. Уявляєте собі цей симбіоз. Певна річ, ці двоє так сильно плювалися, особливо Степан Бандера там плювався, словом, не вийшло. Але звільнили, далі було не до нього. Певна річ, що Гітлер намагався все ж таки якось... Він хотів протиставити щось Сталіну, коли Сталін став наступати. Отак Степан Бандера став пішаком буквально в їхній грі. Отут великий факап Степана Бандери, чесно. Хоча я навіть не знаю, що він міг зробити. Він був такий заворушці. Я ж кажу, я в цьому плані, я за Андрія Мельника, чесно. От у нього була саме нормальна позиція. А Степану Бандері довелося побувати в ситуації, коли він особисто нічого не вирішував. І в нього не було козирів навіть на руках, щоб він міг щось протиставити. Ну, тобто, акт це не був варіант. Я розумію, що він був досить таки патріотичний, націоналістичний, але він як інструмент не працював. Він мало того, що він не працював, він ще й сильно дратував. Це просто неймовірно. Але, на щастя для всіх, Друга світова у нас все ж таки закінчує. У нас поступово прибирає до себе ОУН Роман Шухевич. І знову ж таки, зараз розкажу так буквально свою думку, що через те, що Степан Бандера взяв і, так би мовити, упустив безпосередньо військову частину, от він не особливо ліз у військову частину. Можливо, через те, що, як я вам розказувала по попередньому ролику, що Степан Бандера не був сильною фізичною людиною. Він відверто не витягував пластунські програми. А от Роман Шухевич якраз витягував всі пластунські програми. І тому його провід українських націоналістів досить таки швидко вирішив, що да, ти прям молодець. Давайте ми те поставимо. І Степану Бандері не було нічого такого, у нього не було важелів і других варіантів погоджуватися чи не погоджуватися. Певна річ, як тільки війна закінчилася, то все, що міг зробити Степан Бандера, це безпосередньо затвердити Романа Шухевича, так би мовити, провідником ОУН. От дякую, от без нього вже ніяк, так би мовити. Це я вже іронізую. Вибачте мені, українські націоналісти, але... Догми – це добре, але роздуми 10 раз цікавіші. І ще було цікаво те, що Степан Бандера, не маючи змоги повернутися в Україну, він живе в Німеччині взагалі-то, він починає робити цікаві кроки. Є така штука, що він починає тягнути ковдру на себе. Ну політик. От інстинкти політика в нього є. Він починає тягнути ковдру на себе. Немає ґрунту. Він навіть не в Україні. І все ж таки. Що у нас... Давайте я ще раз покажу все ж таки Романа Шухевича. Що у нас відбувається безпосередньо в ОУН? Загалом-то процеси схожі з нашою війною. Тому що більше всього обурює українського солдата?
Те, що він має підкорятися якомусь там командиру, якого він не знає. Тобто, от своєму безпосередньому командиру він довіряє. Але краще, щоб його безпосередній командир, так би мовити, довіряв і йому, і ще, щоб він його знав, ну, щоб все було по-людськи. Це все сприяє розвитку демократизації в ООН. Йдуть демократичні процеси. І ці демократичні процеси йдуть не тому, що ООН вирішила, а давайте ми будемо демократами. Давайте? Давайте, а чого ні? Ні, так же ж не робиться. Кожна країнка відстоює себе, кожна країнка воює по-своєму. У кожної країнки там своє поле битви, свої задачі. Вони поміж собою співпрацюють, ну просто... Там були такі історії, коли, наприклад, жінок використовували як зв'язкових. Ото було сильно, я вам скажу. Хоча, знову ж таки, запропонувати інший варіант я не можу. Ситуація була відверто складна. І все, що потрібно цим людям, це рівноправ'я. І унівці вирішують, що рівноправ'я – це наше. Степан Бандера не згоден. Що ви думаєте? Згоден? Не згоден. Це при тому, що ООН все ще воює. Друга світова закінчилась, а ООН воює. Відбивається від радянських солдат. Степан Бандера навіть не з нами, так би мовити. Він все ще лишається в Німеччині. Він живе там. Але він серцем в Україні. І він пропонує цікаві ідеї. А давайте все буду контролювати я. Це дуже, так би мовити, дуже цікава ідея. От прям дуже цікава. Потім йому, видно, сказали цікаві слова. І він вирішив, значить, так, а давайте ми зробимо так, що я все контролюю. Але, так би мовити, політичну програму. А ви вже там, на другому рівні, ото займайтеся своєю демократією скільки хочете. Він все одно тягне ковдру на себе. З одного боку, я не проти, коли політики тягнуть ковдру на себе, але без фанатизму і строго аргументуючи, чого ти, зараза, тягнеш ковдру на себе. От ти просто мені оце поясни. Чого я маю, так би мовити, тебе підтримувати, га? А у Степана Бандери все, що є, це його образ. Плюс, не можна сказати, що Степан Бандера отак от просто живе в Німеччині. І йому взагалі робити нічого. Взагалі там, оце ж є хороші такі фотографії. Такі цікаві сімейні навіть фотографії. З одного боку, у нього все добре, він живе спокійним життям в Німеччині, з дітьми. Але оскільки його шукають, особливо Радянський Союз, сильно його шукає, Степан Бандера сім'єю вимушений часто змінювати житло в Німеччині. Він навіть, видно, що не від хорошого його життя, починає співпрацювати з британською розвідкою. Як би це вам так сказати? Рахуючи те, як працюють розвідки, і те, що вони намагаються дізнатися одна про одну максимум, перед цим 200 разів шифруючи інформацію. Тобто я розумію, що з одного боку Степан Бандера, як і кожна людина, хотіла безпеки собі, своїй сім'ї. По-людськи я його розумію. Стратегічно, ну не знаю, я б посперечалася. Він просто в черговий раз наражає на небезпеку себе та свою сім'ю.
Я розумію, я за британську розвідку двома руками і ногами. Я люблю британців. Тобто, питання не в тому. Питання в тому, як йому бути тут і зараз. А тут і зараз у нього лягає карта одна гірша за одну, за попередню. Ну, по факту. Він ледве вижив Другу світову війну. Сильно пощастило, що він політик, так би мовити. Єдиний політик, який представляє ООН. Оце йому прям врятувало життя. Хоча він прожив те життя не дуже добре в часи Другої світової, але тим не менш. Головне, що вижив. Але далі, коли він починає співпрацювати з британською розвідкою, ну тобто подумайте, як мислять ваші вороги. Я про це трішки сильно розверну після війни. Зараз зроблю короткий екскурс. От просто подумайте, що роблять, що думають ваші вороги, коли ви робите щось там те чи інше, не знаю, там робите якісь стратегічні плани, як там вам вижити, що, наприклад, настрімити. Яку думку висказати, тому що у нас все зараз прострілюється, так би мовити. Ми у відкритому інформаційному просторі, по-хорошому, кожен із нас може повпливати. Питання в тому, як ви впливаєте. От ви думаєте про це? У Степана Бандери можна його виправдати тим, що він правда був у скрутній ситуації. Правда. Сказати йому, що заляж на дно, ну він і так залягав на дно декілька разів, м'яко кажучи. Разів п'ять, як мінімум. Він змінював ім'я. Не допомагало. Тому що це розвідка. Вони, якщо тебе взяли один раз за барки, вони ж тебе не відпустять. Навіть не мрій. І вже змінюйте ім'я потім скільки завгодно. Він розумів, що він реально під прицілом радянської розвідки. Тому що Радянський Союз хоче його крові. І він його таки знайде. А чим допоможе йому в даному випадку британська розвідка? Ну, дали вони йому ім'я. Ну, сказати, що вони його захистили, ні. Якщо хочеш попрацювати агентом під перекриттям, будь ласка, запросто. Це ми можемо тобі надати, так би мовити. Але, а далі які дії? Вони ж не приставлять там біля тебе нічого, а йому саме це і потрібно. Йому потрібно, щоб його хтось захистив більш могутніший за Радянський Союз. І так вийшло, що у 50-х роках Степан Бандера був під прицілом радянської розвідки, бігав від неї не раз і не два, постійно змінював ім'я, постійно шифрувався. І це по факту не допомогло. Така от історія. Пан Бандера, до речі, приїжджав в Україну. Він виступав, він продовжував займатися політичною діяльністю. Але тим не менше, чим більше він світився, так би мовити, тим сильніше на нього дивилася радянська розвідка, і тим більше вона хотіла його смерті. Його публічна діяльність стала для нього безпосереднім вироком. Хоча, знову ж таки, сказати, що у нього там було прямо багато, багато варіантів поведінки, я також не можу сказати. Не було в ньому сильних варіантів і красивих.
Не знаю, чесно. Мої знання політики, вони зазвичай мені допомагають при аналізі політичних діячів, а тут я просто не знаю. Да, можна було якось піти в Краївку. Хороший варіант. Реально робочий, але ж ну не для політика. Ну, політик він же ж має виступати. От політик він, так би мовити, має мати ще й артистичні таланти. Він актор, просто актор, який, коли сходить зі сцени, він починає брати робочі інструменти і конкретно там щось робити. Якщо він цього не робить, він труп. Він просто труп. Великий політичний труп. Тому що обіцяти нічого не робити, або сказати: ой, вибачте, не вийшло. В політиці так справи не робляться. Якщо хтось думає, що ай, нам пощастить, не пощастить. Не пощастить народ. Тож, знаходить все ж таки Степана Бандеру радянська розвідка. І його вбивають досить таки оригінально, треба сказати. Йому, так би мовити, з філігранного пістолета, в якому була отрута, просто цією отрутою бризнули в Степана Бандеру. І від цього він помер. Його знайшли з спливаючим кров'ю. І подальше розслідування у нас засвідчило те, що це постаралася радянська розвідка, і безпосередньо до цього був причетний Хрущов. Був використаний агент Богдан Сташинський. Така от історія. Нічого хорошого насправді. Тож, добре. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій YouTube канал. Залишайте коментарі обов'язково, тому що це мій погляд на Степана Бандеру. Я люблю, так би мовити, загальну історію, але я якраз проти кліше. Мене вчили висловлювати свою думку. От такий є історик. Чого я хочу навчити і вас? На цьому в мене все. Люблю, цілую, бувайте!